Добрий день. В цьому році не виходить закінчити ремонт в будинку, штукатурити і класти плитку. Планую в наступному році. Гіпсокартон вже куплений. Як зберегти його в будинку? Зимою опалення не буде. Дякую. Це погано, дуже погано. Тому що, розумієте, гіпсокартон, він дуже гігроскопичний зі свого цього картону. І виходить, коли будинок не буде опалюватися і буде понижатися температура, а в будинку було до цього тепле повітря, тому що літо, тепла осінь, ось, то цей гіпсокартон буде в себе цю вологу брати, втягувати. Розумієте? І якщо, не дай Боже, він буде лежати на кривій поверхні, то пипець. Його покрути, він потім навесні почне сохнути, ось, і таким крученим і залишиться. Тому це погано. Тобто, якщо її зберігати, то краще було б десь все ж таки в більш теплому місці, щоб не було таких коливань по температурі. Але якщо вже немає чого іншого, ну, тоді що? Тоді ні в якому разі в плівку не треба замотувати. Тобто, тут вже треба відноситись як до деревини. Чим більше буде провітрюватись, тим краще. Тобто, не можна в плівку замотувати не можна категорично, тому що волога сконденсується, а вийти вона вже не зможе. Вона так влаштована. Коли переходить в рідке состояння, то вона, їй вже важко вийти. Тому обов'язково прослідкуйте, щоб гіпсокартон лежав на рівній поверхні, чи щоб його не крутануло ні пропілером, ні дугою. Зверху можна накрити, наприклад, вискотівосійною мембраною. Але вільно, тобто не обмотувати, а вільно просто, щоб повітря вокруг гіпсокартону гуляло. А зверху, коли йде конденсат, пил садиться, щоб воно було просто накрите. Я для цього зазвичай купую китайську дешеву вискотівосійну мембрану. І в мене от і зараз рулон стоїть, і коли мені потрібно от накрити, наприклад, доску якусь там, чи щось там, солому я накривав, тобто те, що повинно вологу віддавати, то я вискидовційною мембраною накриваю. Дощ вона не пропускає, а пара виходить. Так от тут повинна підійти точно так же. Тобто зверху просто вискидовційною мембраною накрити, щоб пил, волога не сідала на гіпсокартон. Ну і все, і нічого ви більше не зробите. Тому що він буде в себе брати воду, ну, по всій площині, по всьому об'єму. Тобто, тому закупорювати його точно не можна.